відкривається гнів Божий з неба на всяке нечестя і неправду людей, які придушують істину неправдою. Бо що можна знати про Бога, явне для них, тому що Бог явив їм. Бо невидиме Його, вічна сила Його і Божество від створення світу через розглядання творіння видимі, так що не маємо виправдання. Послання святого апостола Павла до римлян. Святий апостол Павел в посланні до римлян вперше показує рівність відповідальності перед Богом як язичників, так і іудеїв, бо всі стали служити гріху, і на всіх гнів Божий. Апостол Єзиків, розкриваючи це питання, виходить з того, що язичництво спочатку знало Бога і знало знанням істинним, але вони, пізнавши Бога, не прославляли Його, і славу нетлінного Бога змінили на подобу образу тлінної людини і птахів, і чотириногих, і гадів. Хоча язичники не мали надприродного откровення, але це не виправдовує їх ідолопоклонства, бо для кожної людини, що можна знати про Бога, явне для них, тому що Бог явив їм, пише апостол Павел. У кожну людську душу Бог вкладає знання себе. Вроджену ідею про Бога апостол називає законом, написаним на серцях язичників, існування якого і язичники іноді доводять відповідними закону діями. Цей закон або цю форму откровення невидимого божества в язичниках святий апостол називає ще істиною. Святитель Феофан Затворник вважає, що язичники знали про Бога і речі божественні не тільки з того, що вони в їх душі відображені, а й з того, що Бог сам в раю вчив людину розуму. А після гріхопадіння справжнє знання людині сповіщалося через ангелів або через безпосередні теофанії. З часів вавилонського розділення народів це знання переходило з роду в рід як переказ. Але так як джерело його було забуте, то воно злилося з природними знаннями. Третім джерелом знання про Бога для язичників була природа. «Бог поставив перед нами своє творіння», – пише святитель Іван Златоуст, «яке через одне споглядання краси всього видимого навчало мудреця і невігласа, і скіфа, і варвара підноситися думкою до Бога. Як на снігу залишений слід ясно показує, хто проходив – людина або звір, так ясно викарбований слід Божий на всьому Всесвіті». Таким чином, хоча природне богопізнання недосконале і недостатнє, але з нього язичники могли дізнатися про буття єдиного Бога. На думку багатьох екзегетів, язичники знали не тільки, що Бог є, але й те, чим Він є, що під ним треба розуміти, а саме, що Він є творець і промислитель, що Він є владика всього і що Його треба вшанувати, пише святитель Фотій, патріарх Константинопольський. Однак вони осуєтились, пише святий апостол Павел. Тобто внаслідок марних досліджень богів про їх походження настільки опошлились в своїх помислах, що їх правильніше було б назвати безумцями, аніж мудрецями. І в результаті вони виявилися богоненависниками в тому сенсі, що вони відреклися від істинного шляху до досконалості, вказаному провидінням, помилилися в засобах досягнення богоспілкування, пішли своїм хибним шляхом. Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.